Від Матея Святої Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні. Сказав Господь, ви чули, що було сказано стародавнім. Не клянись неправдиво і виконаєш твої клятви. Господеві, а я кажу вам, не клястися зовсім. Ні небом, бо це престол Бога, ні землею, бо це підніжок стіп Його, ні Єрусалимом, бо це місто великого царя. Та й головою твоєю теж не клянися, бо ти не можеш ані одного волоска зробити білим або чорним, хай буде ваше слово так-так. Ні-ні, а що більше цього, та від лихого. Ви чули, що було сказано око за око, зуб за зуб. А я кажу вам, не протився злому, хто вдарить тебе в праву щоку. Оберни до нього і другу, хто хоче позивати з тобою, взяти те за тебе одежу, лиши йому і плащ, і хто тебе силуватиме, йди милю, іди за ним дві. Слава тобі, Господи, слава тобі. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа, амінь. Слава Ісусу Христу. Не противтеся злому. Звичайно, більшість місця тому писанні нам є завжди милі, приємні, співзвучні нам. А деякі місця, хоч ми з авторитету Бога, з авторитету того, що Він сказав і що написано в Євангелії, приймаємо, але не прості. Так сьогоднішнє читання одне з них. Коли Господь каже, хто вдарить тебе в праву щоку, оберни і другу, і до нього другу. Ну, ми годимось, ну, кажемо це по-християнськи, ну, але як так в реальному житті? Часто кажемо, ну, треба захищати людську гідність, треба відповісти людині, поставити на місце, дбати про особу, про мене і багато іншого. І це є правда. Все це є правда. Але в чому полягає якби підміна поняття чи розуміння? Проблема є, хтось робить зло. І це явне зло в нашому житті. І коли ми не можемо себе стримати, і ми йдемо на повідку цього, ми продовжуємо зло в цьому світі. Бачимо приклад, це дуже яскравий, такий категоричний, який трудно для нас прийняти, може, це приклад мучеників. Їх мучили, завдавали болю, кривди, страдань, остаточно вбивали дуже часто. А вони були беззлобні до тих мучеників. Я казав Тертуліан про мучеників, кров мучеників насіння церкви. Про що це йде? Коли ми уприсутнюємо дійсно Бога, ми відповідаємо злом на зло, не реагуємо там, як нам зробили, ми робимо Бога присутній в цій ситуації. Дуже сильно і дуже категорично. І тому всі історії церкви, чи це від початку християнства, чи в історії нашої церкви, завжди буйний розцвіт церкви відбувався тоді, коли проходила після часів ери мучеників, часів мучеників. Так як у перші віки християнства церква дуже бурно розвинулася після тих часів страдань, терпінь, переслідувань, мучеництва, так і наша церква. Погляньмо, як останні практично 30 років після того, як вона вийшла з підпілля, вона розцвіла. Чому? Тому що уприсутнювала Бога. Будемо свідомі, що коли ми робимо щось добре, коли ми прощаємо, коли ми любимо, це не просто чеснота, от ми любимо когось, комусь прощаємо, але ми уприсутнюємо цим Бога. Тому коли хтось нам робить зло, і ми не відповідаємо злом на зло, ми тим уприсутнюємо Бога в цій життєвій ситуації.
цих обставин. Тому не даймося себе повести, як хтось до нас щось зробив. Не даймо, щоб зло продовжилось в цьому світі. Які би ми аргументи солідні чи важливі не вживали. Завжди відповідаймо на зло добром. На будь-яку агресію відповідаймо миром. І це наше покликання як християн. Являти Бога цьому світові, який би цей світ не був. І тоді світ, побачивши в нас цю присутність Бога, лише тоді світ може звернутись, навернутися і стати інакшим.